Кого «Слуга народу» висуне кандидатом на мери в Чернівцях? Завісу привідкрили під час прес-ланчу обласної організації політичної партії. Слуги підбили підсумки візиту президента України на Буковину і розповіли про напрацювання та плани. Буковинські «Слуги народу» під час візиту Володимира Зеленського в Чернівецьку область супроводжували гаранта по всьому маршруті. Опісля спілкувалися в офісі обласної організації. Президент не міг не зауважити, у якому стані Чернівці. Особисто звернув президента увагу на ті дороги, на ті фасади, якими було жахливо навіть дійти хоч тих кілька метрів, але то, що в принципі він так само дуже полюбляє наше місто Чернівці. Неодноразово в ньому бував і завжди пишався нашою архітектурою нашого міста. І під час цієї розмови, звичайно, виникло питання, чому так і як це можна змінити, то спільно ми дійшли до думки, що, звичайно, це можливо відбудеться вже тільки після виборів, після зміни керівництва. Віталій Другановський розповів про настанови глави держави і плани на місцеві вибори. Зокрема, політик не приховує амбіцій подаватися в мери. Однак погодження кандидатур на контролі президента та його офісу. Вже відбулася подача кандидатів на визначення в офіс президента і на нашу політичну силу. Президент особисто взяв під свій контроль представлення і висування кандидатів в мери. Особисто я, звичайно, в мене є ці амбіції, я згоден, готовий з такою командою. Я готовий і наша команда, ми готові якраз об'єднати всі ті нові політичні сили, які зайдуть в міську раду. Багато вже звертаються до нас, які визначилися, що вони будуть іти на ці вибори, які будуть, і вже пробують визначитись з нами, почути нашу думку майбутньої міської ради. Тому що ми всі ми розуміємо, що від політичної партії «Слуга народу» все ж таки ми очікуємо більшості там. Другановський додав, Чернівці – чи не єдине місто в західному регіоні, де «Слуга народу» може стати міським головою обласного центру. Мабуть, це єдине місто західного регіону, де ми, партія «Слуга народу» може отримати свого мера. Тому що в інших містах це не бонус «Слуги народу», але це знов підкреслює те, яка була бездіяльність цієї міської команди, що рейтинги інших мерів, до прикладу, якщо і Франківська, і Хмельницька, і Тернопіля, вони за 50%. Когось більше, в когось менше. Ось нардепи-мажоритарники проанонсували, що готують звіти про роботу за минулий рік. Максим Заремський, округ котрого постраждав від повені, розповів, що для нього пріоритетом є ліквідація наслідків стихії. Був на окрузі, безпосередньо перевів в епіцентрі подій. Був цілий тиждень, ми працювали з хлопцями, з помічниками, службами цивільного захисту. Об'їздили, побачили все на власні очі, допомагали. Ну і повенева ситуація, не тільки ліквідація наслідків надзвичайної ситуації, а й зробити так, щоб ті кошти були використані в тому напрямку, в якому не буде війни. Запобігти – це саме головне, що в цій ситуації. Народний депутат додав, що нині потрібно подбати і про протипаводкові заходи та провести русло регулюючої роботи, аби убезпечити буковинців від стихії. Натомість Олена Лис розповіла про роботу в комітетах і освітньому просторі, зокрема про участь у великому будівництві. Було представлено президенту під час його візиту. Це школи, садочки, спортивні майданчики. Це було представлено, ця робота робилась, я теж залучалась до цієї роботи, тому що в тому сенсі, що в зв'язку з такими величезними витратами на боротьбу з коронавірусом були переглянуті бюджетні кошти і потрібно було приймати якісь інші управлінські рішення. І я разом з обласною адміністрацією долучалася до того, щоб все-таки продовжувалася робота над будівництвом цих шкіл. Іван Качерней, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.